Привіт! Дане відео буде присвячено поліруванню лобового скла. До речі, сам я не вірив, що це можна зробити, тому що я не знав, що є оксид церію, який допомагає це зробити. Звичайними пастами його можна полірувати, є невеличкий ефект, але він не такий суттєвий, який дає саме оксид церію. Тож, спочатку, що я буду робити? По-перше, я дуже добре вимию скло. А це можна робити спеціальними засобами, які продаються, і можна ще робити, в принципі, будь-яким засобом для видалення водного каменю з поверхонь у ванній кімнаті. Далі, мені знадобиться 3 круги. Перші 2 круги – це абралон. Я взяв 500 і 1000. І мені знадобиться ще ось такий ворсовий круг. Далі, після того, як я заполірую скло, мені знадобиться замінити склоочисники. Я самі склоочисники міняти не буду, я поміняю тільки гумові кінці. Поліровочна машинка, ну і, звичайно, оксид церію. Я взяв ось таку невеличку коробочку. Її має вистачити, наскільки я розумію, там, мабуть, навіть автомобілів на 5. Скло я ще не полірував, це я буду робити вперше. Про всяк випадок дізнався, скільки коштує нове скло на мою лагуну. Зараз воно по акції її можна взяти за десь 3000, тобто не так вже дорого. Стан мого скла зараз печальний. Коли я брав її 2 роки тому, скло було ідеальне. Там не було жодного натяку на те, що його потрібно міняти. Одного разу я проїхав десь кілометрів 20 за фурою, коли на дорозі була така собі сніжна каша, в якій було дуже багато маленьких камінчиків. І ці камінчики протягом десь хвилин 20 скоструїли моє лобове скло і мій бампер. Коли я перший раз робив бампер саме через ці пошкодження. На лобовому склі в мене зараз є невеличкі сліди від склоочисників, є сліди від камінців і є ще невеличкі така як павутинка, яка вночі дуже сильно заважає оглядності, і транспортні засоби, які їдуть мені назустріч, дуже мене сліплять. Саме тому я вирішив полірнути скло, ну і зробити це самостійно, записати, показати тобі, як воно все відбувається і чи дає воно хоч якийсь ефект. Ось ці цяточки, про які я казав. Це невеличкі кратери від камінчиків, які летіли з-під колес фури, за якою я їхав. Їх дуже добре видно зі сторони водія, як вдень, так і вночі. І саме вони дуже сильно заважають оглядності. Після полірування вони мають стати менш помітними. Далі мою лобове скло. Спочатку знімаю склоочисники. Я намотав ганчірку для того, щоб не пошкодити скло. А далі засобом для видалення водного каменю обробляю скло. У мене цей засіб – це звичайний засіб для миття в ванні. Але ти можеш використовувати і спеціалізовані засоби. Ось тут дуже добре видно рисочку від склоочисників. Після полірування вона має повністю зникнути. Тож давай перейдемо на сам процес полірування. Беру абралон 500. Краї лобового скла я заклеїв малярною стрічкою для того, щоб не пошкодити лакофарбове покриття і пластик. І починаю саме полірування. Цей диск 500 абралон знімає максимальну кількість скла з поверхні. Тому з ним потрібно бути максимально обережним і не стояти на одному місці полірувальною машиною. По факту цей диск матує поверхню. Ось так вона виглядає після того, як я пройшовся диском. Вона матова. Далі в мене буде 1000-й диск і потім вже саме полірування. І головний інгредієнт – це оксид церію. Я приготував суміш, яка схожа на сметану, згідно інструкції на упаковці. І тепер потрібно нанести її спочатку на диск, а потім на скло. І, до речі, доведеться під час полірування додавати багато води, тому що скло дуже сильно нагрівається і випаровується вода з цієї суміші.
Також потрібно слідкувати, щоб ця паста була як на диску, так і на склі. Процес полірування не швидкий, він займає дуже багато часу, і коли додаєш воду, звичайно, воно все розбризкується. Тобто, виходить, він не тільки довгий, а ще й брудний. Якщо брати пасту з оксидом церію, то полірування лобового скла в мене зайняло приблизно хвилин 40-50. Але потрібно врахувати, що пасту з лакофарбового покриття можна стерти мікрофіброю. Тут же потрібно змивати великою кількістю води і бажано мати під рукою якусь невеличку мийку. Мені довелося повністю вимивати скло 2 рази. Перший раз після мийки я побачив, що потрібно ще дополірувати. Другий раз я побачив, що ще залишилися невеличкі голограми на лобовому склі. Ну і через постійне додавання води цей процес брудний. Ось так виглядав я. Ну і якщо дану процедуру порівнювати з поліруванням лакофарбового покриття, то тут спина болить набагато більше. Тож тепер підсумки полірування лобового скла. Я спеціально не робив їх одразу, я поїздив 1,5-2 тижні для того, щоб зрозуміти, а чи є якийсь вау-ефект, а чи взагалі потрібно це робити. І що я хочу сказати? Ефект є, і ефект дуже суттєвий. Особливо це відчувається вночі, коли тебе не сліплять зустрічні фари. Вдень так само набагато краще видно через скло, воно стало більш, скажімо так, прозоре. Цятки, дрібні, павутинка, все це взагалі зникло. Звичайно, великі кратери від камінчиків, вони всі лишилися. Для того, щоб їх прибрати, потрібно працювати, можливо, цілий день. Але не бачу сенсу це робити, тому що навіть після 3 годин полірування, а саме стільки займає весь процес, принаймні у мене зайняв, ефект відчувається просто шикарно. Щодо часу, як я вже і сказав, десь 3 години я на це все витратив, і у мене є ще отам невеличка ділянка, яку я помітив, потрібно буде трошки доопрацювати. Це не так працює, як полірування кузова. Цей процес більш трудоємний, набагато більше часу займає, особливо коли ти робиш фінальну частину вже оксидом церію, але воно того варте. Якщо ж ти хочеш зайнятися ще й боковими дзеркалами, то вони потребують ще більше часу. І, до речі, у тієї баночки тобі вистачить на все скло в автомобілі по колу. Тож, вау-ефект такий є. І ще 1,5 місяці тому я не вірив, що лобове скло можна відполірувати, але я більш детально вивчив цей матеріал і, як бачиш, зробив і тепер насолоджуюсь прозорим склом. Якщо є питання, можеш завжди задавати їх у коментарях. Буду вдячний за лайк під цим відео. І якщо ще не підписаний, будь ласка, підпишись. Дякую за перегляд. Ну і коли я вже повністю змонтував це відео, пішов дощ. І я побачив ще один класний ефект від полірованого скла. Краплі ведуть себе так само, як після нанесення антидощу. Тобто, коли автомобіль їде зі швидкістю вище за 40 км на годину, ти можеш взагалі не використовувати склоочисники. Дякую за те, що додивився до кінця. З тебе лайк за мої старання.